Гудки Джой. Спокійні ночі, активні дні. Коли все навколо грає на нервах, Седавіт. Седавіт знімає нервове напруження та зміцнює нервову систему. Седавіт. Зупинити гру на нервах. Бувають неповторювані ті, які хотілося б більше не повторювати. Джеміні. Кава, що змінює твій світ. Таємниця Данка. Прем'єра у неділю 22-й на СТБ. Коли готуєш спрекінбок, тобі покидається шеф. Можна не бути шефом, але готувати я шеф. Спрекінбок. Кожен день повинен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Зустрічайте Декателен Оріс. Новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні. Втомилася від сухого волосся без блиску? Спробуй шампуню від Кліс. Формула, що доглядає, очищує. Захищає та зміцнює твоє волосся. Без обтяження. Блискуче, м'яке та здорове на вигляд волосся щодня. Спробуй шампуні від Гліс вже зараз. Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія. Зменшення запалення. Полегшення симптомів. Зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому. Знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Persil Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Persil диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості. Тому що ми дбаємо один про одного. Persil. Зист. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій зист. Шанен. Інновації для здоров'я нації. Позбуваючи стресу, чи помічали ви, що після деяких заспокійливих препаратів наче вата у голові? Зустрічайте сучасне заспокійливе Бестія, що містить комбінацію натуральних компонентів для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія – заспокійливе для активних людей. Шанен. Інновації для здоров'я нації. А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Ну, у нього ж серце. А СК Тева потребується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження. А СК Тева? Якість від Тева? Твоє волосся випадає? Можливо, причиною є нестача біотину. Біотибал допоможе повернути волосся у втрачену міцність. Біотин у складі біотибалу укріплює його зсередини та зупиняє випадіння. Біотибал. Сильне волосся не випадає. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау, і такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет. Фарба номер один у Європі. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Glycised Max допомагає долати стрес і залишатися активним. Glycised Max. Спокій відчуй і не гальмуй. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмолгон. Спазмолгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмолгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю. Відновлюю ритм своєї шкіри з Нівея Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Нівея Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Нівея Q10 Power. 25 років експертизи. Першіння у горлі чи кашель діймаємо калтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилюємо калтин активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мукалтин актив проти кашля зарази. Липалте, евкаліп, бузина. І форма лядяників кльова зручна. Мукалтин актив. У кашлі нема перспектив. Від артеріум. Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше. І здається, що нове теж не росте. Капсіол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсіол. Природнє зміцнення та оновлення твого волосся. Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Дівчата, я вдома. Ви забули душ? Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магний В6 антистрес. Підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магний В6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила. Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко. Із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено. Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій. Активує захисні сили організму. Сприяє одужанню. На рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди. Від Артеріум. СЮС. Нова. Олу Інтенс. Без аміаку. Технологія Блексин Ойл. Захищає і відновлює твоє волосся. У 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова. СЮС. Олу Інтенс. Це не під силу. З тебе досить. Але є інший голос. Він шепоче. Потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків. Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Коли антибіотик, тоді лактіалі Жерміна пробіотик. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно спрей сприяє усуненню закладеності носа. Знижки є. Знижки. До 30% на всі продукти для догляду за шкірою обличчя та макіяжу від L'Oréal Paris. На тримання сечі Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла, ваша відповідь на триманню сечі. Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відібрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель Лоск. Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні. Дійсно, чудовий результат. І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання. Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але знайомість. Перелік. Стрес. Знову стиснилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. 100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор» – Coffee Power Insight. Небачено низькі ціни на тарифи від LifeSell. Легше повірити, що Єтті зробить депіляцію, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». LifeSell. Вільно-мобільно. Новинка. Афлубін Плюс швидке полегшення. Для дорослих та дітей. Від будь-якого кашлю. Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Зіпелор. Приболю в горлі. Едем. Відчуй життя без алергії. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Рашисте, присядь на дорожку. Бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines. Розпочався кашель? Пектал Ван Плющ. Нові розслідування. Новий напарник. 13 вересня. Прем'єра на ICTV2. Правильний ранок. Путін – ну, генеральний деградант. Знічує мику вести. Попри війну намагаються зберігати позитив. У великому місті. З вівторка по п'ятницю у 7:00 на СТБ. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Сила нашої віри. Вони сказали,
сказали, що, що дитина померла. Непохитно. Так думаєш, вони живі. Я ж відчуваю то. Тайну інцидентка. Прем'єрні випуски на СТБ. Дістатися до Криму. Всі кулінарні маршрути вестимуть в Крим. Готуючи на шляху. Київщина, Полтавщина, Херсонщина. Готу-готу! Вже цієї суботи о 19-й. Прем'єра на СТБ. Підготовка у розпалі. Всі причетні вже зібралися. Ой, не прикидайся, не настільки вони і важкі. А ви? Ей! Дивись у найсімейніший серіал. Та ти що, яке аутентичне. Продовжуємо відручувати. Кондрат? Це є верещака, гавула, саламур. Силу давнього українського смаку. Я з Євгеном Клопотенком. Дивіться це шоу, ставте лайки, коментарі. На СТБ. З понеділка по четвер на СТБ час сенсаційних супермен нового сезону. Час неповторного гумору бабаньок. Дивися СТБ. Місце твоєї сили. Підгузки Джой. Спокійні ночі, активні дні. Першою на допомогу приходить першим. Дрони для ЗСУ – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима. А тепер, дівчата, я хочу познайомити вас з моїм